Спека повертається. Після недовготривалої прохолоди на Закарпатті прогнозують жаркі вихідні. В суботу температура повітря коливатиметься в діапазоні 32-37 градусів тепла. Думки ужгородців та гостей міста розділились. Хтось, наприклад, готовий і навіть чекає теплу погоду. Влаштує, да, абсолютно нормально, комфортно. Краще тепло. Літо кому не подобається? Літо всім подобається. Ой, жарко. Жарко. Ну це добре. Лучше, чим холодно. А ось Світлана з Києва налаштована менш оптимістично. Дуже на самом деле жарко, гаряче, дітям особливо, хочеться до води, а тут як такої води немає, так що поганувато. Було б море, була б річка велика, було б дуже добре. А так ховаємося під деревами, нічого, будемо пристосовуватися, в кого є кондиціонери, будемо під кондиціонерами. Будемо сидіти вдома через те, що такою погодою під відкритим сонцем явно не погуляєш. Для нас непривично. Це не море, немає тої вологості. І в горах дуже тяжко відчувати таку. А ми, звичайно, всі приїжджі, так що нам тяжко. Будемо триматися, оптимістично каже ужгородець Олександр. Чоловік любить помірну погоду. Звісно, більш холодно. Це дуже... А зараз чекають ще більше вищу температуру. Рятуватись від спеки Олександр планує, уникаючи прогулянок. Місцями вдома, да, але треба і виходити, бо вдома дуже не посидиш. Найгарячіше на Закарпатті буде в суботу, повідомляють в обласному гідромедцентрі. В суботу, тобто завтра, очікується температура до 38 градусів тепла, тобто 32-37 переважно. На більшій частині території області в горах подекуди до 29 тепла. А в неділю областю пройде фронтальний розділ, температура понизиться, подекуди можливе випадання дощів короткочасних та формування грозових осередків. Значення температур понизиться до 27-32 градуси тепла, в горах подекуди до 23 тепла. Загалом на Закарпатті не очікується аномальної спеки цього літа.